Чекають на перемир'я, але готуються до війни. Попри заяви у Мінську щодо можливого припинення вогню з 1 вересня, наші вояки у шанцях віри не ймуть. Усі пам'ятають, особливо ті, хто пройшов 14 та 15 роки, якими були ці періоди псевдозатища. Ігор Назаренко з Красногорівки. Красногорівку останнім часом криють не по-дитячому. Міномети, артилерія, танки і навіть вперше за тривалий час знову почали падати гради. Останні буквально позавчора. Я бахнув і там. От його ту трубу викопали. Били, як це водиться в терористів, не цілячись. Снаряд пройшов в лічених метрах від житлового будинку. Цієї доби град не бив, дякувати Богу. Російські найманці обмежились лише 120-м мінометом. І таке прилітає кожну ніч. Це образило, що буквально вчора вони запросили режим тиші. Думали, що ми відпочинемо, буде тишина. Скоро 1 вересня. По Красногорівці сепаратисти гатять одразу з декількох напрямків. Великокаліберна зброя, арта, танки з Петровського району Донецька, міномети та кулемети з Старомихайлівки. І, звичайно, все з житлових кварталів. Ну, бачите, це церква Старомихайлівки, де, як не там, православне скрепне військо могло розмістити свої мінометні розрахунки. Я не знаю, як чоловіку, от, якщо вони там віруючі присутують, ну, там, може, мусульмані, їм без різниці на християнство. Ну, працюють конкретно з церкви, працює міномет. Ми по церкві, ну, вже ніяк не ударимо, ну, извините. Завтра, 1 вересня, нацята підконтактна група у Мінську знову домовилась про припинення вогню. Востаннє у нас було великоднє перемир'я, яке не протрималось і доби. Бійці 10-ї бригади нічого доброго не чекають і цього разу. 1 вересня. Чому 1 вересня? Там діти в школу, да? А що, потім вони в школу не будуть ходити? Якщо перемир'я, то воно повинно бути діяти постійно. Ну, не знаю, наскільки воно дасть. Я думаю, що перші дні дасть щось, все-таки будуть утримуватися, а потім все одно воно все повернеться. Для підтвердження того, як терористи дотримуються перемир'я, користуючись тишою, йдемо в сіру зону, де стоїть пам'ятник честі сепаратистів. На цій машині робітники рік тому приїхали лагодити електрику. Було договорено, що режим тишини, люди хотіли подати, ну, напряження на окупованій території Донецька. Ну, приїхали робочі і сепаратисти їх подожгли. Тому до завтрашнього режиму тиші бійці десятки готуються ретельно, чистять кулемет. Євген Назаренко, Павел Міснов, Олег Зуров, Спецкор 2+2.